Проти шкуродерства. У Зарічному райсуді Сум продовжили слухати справу стосовно чоловіка, якого обвинувачують у вбивстві собаки. До початку засідання перед будівлею суду члени Товариства захисту тварин удруге зібрали пікет. Ми сьогодні зібралися тут, щоб в черговий раз показати свою причетність до того, що погані поступки, іменно живодерство, таке дуже нагле на глазах у всіх серед білого дня, має бути наказано. Чоловік має бути, мабуть, подальше від тварин і від людей. І, ну, на реальне, щоб адвокат його разом з прокурором, я думаю, підійшли правильно і розумно до його поступку. На початку засідання прокурор виступила з клопотанням. З метою надання досудової доповіді на виконання вимог статті 314 зі значком 1 Кримінально-процесуального кодексу України, я прошу вас винести ухвалу про залучення органу пробації. Він має охарактеризувати особу обвинуваченого. Після 20-хвилинної перерви суд клопотання задовольнив. Далі свої клопотання озвучила сторона захисту. Щоб наше судове засідання не перетворювалося у циркову виставу, попросити присутніх не приносити з собою фотографій, плакатів, які не відносяться до суті справи, і таким чином тиснучи як на підсудного, так і на суд. Це право кожної особи, кожного громадянина України. У нас відкрите судове засідання, мають право висловлювати у такий мовчазний спосіб своє відношення до спільного злочину. Разом так само любителями природи і тварин сюди приходять деякі, ну, скажімо, не дуже тверезі і не дуже адекватні особи. Зді попросити контроль на вході. Посилити контроль за особами, які приходять до залу судового засідання. Вон троє осіб. Найближче до Можете, розрешите висказатися, я як лідер цієї організації, як вам не стыдно, ви, я думаю, сталкивались не раз. Виділіть, будь ласка. За нашу організацію. Ви не учасником процесу, будь ласка, присядьте. Ваші, чекаю, середня особа вийде і продемонструє повагу до суду, просто своїм власним вбивцем. Записник, учасники процесу, а також присутні в залі процесу. Я прошу заспокоїтись, якщо судом буде встановлено, дійсно, що будь-яка особа перебуває у стані алкогольного сп'яніння, він вживе всіх заходів для того, щоб особа була притягнута до адміністративної відповідальності. Рішенням суду справу продовжать слухати 13 червня після залучення уповноваженого з питань пробації і отримання від нього досудової доповіді. 1 березня цього року на ринку Хімістечка чоловік кілька разів вдарив ножем безпритульного собаку Мішу, що, за словами продавчині, жив там впродовж останніх 2 років. Від завданих травм тварина померла у ветеринарній клініці. Анна Книжта, Сергій Мілевський. На часі новини.